І ТЦК мобілізували увесь технічний персонал гурту «Мур» перед виставою в Ужгороді. Про це повідомили учасники творчого об'єднання. Однак, як зазначили в Закарпатському обласному ТЦК та СП, звинувачення не відповідають дійсності. В офіційному коментарі громадському військові повідомили, що членів колективу зупинили ще за день до спектаклю, а саме 17 вересня. Сталося це в іншому населеному пункті. Крім того, в громадян не було права на відстрочку від призову за мобілізацію. Згодом у «Мур» додали, що вистава в Ужгороді все ж відбулася, а мобілізовані учасники творчого колективу з честю прийняли присягу.